Ми, українці, як казав Григорій Сковорода, нація кордоцентрична. Ми все пропускаємо через серце. Ми до всього ставимося сентиментально. І, зокрема, через призму справедливості. Через призму справедливості ми оцінюємо позицію різних країн світу щодо війни в Україні. Ну, всім зрозуміло, ну, мені здається, логіка зрозуміла, що агресія Московщини проти України несправедлива. А раз несправедлива, то ми вважаємо, що всі повинні її засудити. І ми не розуміємо, чому якісь країни не засуджують і прямо чи не прямо підтримують Московщину. Насправді, на ці процеси треба дивитися не через призму справедливості, несправедливості, а через призму інтересів. Бо саме так світ побудований. Кожна нація, кожна держава дбає за свої інтереси. І якщо ми бачимо, що якісь країни не засуджують Росію, або підтримують її прямо чи не прямо, це означає, що вони мають якісь інтереси у взаєминах з Росією. Коли ми говоримо про Китай, ми повинні розуміти так само – у чому полягає інтерес Китаю? Сьогодні у світі геополітики, фахівці це знають, найбільше змагання – це змагання між двома супердержавами, між Америкою і Китаєм. Росія не є супердержавою сьогодні. Росія, а я все останнім часом кажу, Московщина, вона є союзник Китаю. А оскільки Московщина є союзник Китаю, то Китай не збирався засуджувати агресію Московщини проти України. Бо він хоче цього союзника зберегти з його величезними ресурсами. Бо ці ресурси знадобляться Китаю, коли прийде час X. А Китай вичікує, коли цей час підійде. Китай ще не готовий до прямого протистояння з Америкою. Але в той же час Китай не зацікавлений в поразці Росії, у поразці свого союзника. І коли Китай побачив, що, до речі, Китай не прямо підтримував Росію, торгував з нею. Коли Захід, Європа обмежили своїми санкціями торговельні відносини, Китай закуповував у Московщини і нафту, і газ, і інші продукції, і продавав продукцію подвійного використання, яка може бути потрібна для озброєння Московщині. Тим самим він не прямо підтримував Московщину. Китай не засуджував агресію Московщини. А сьогодні, коли надходить той час, що Московщина може зазнати поразку, а Китай в цій поразці не зацікавлений, Китай починає виступати з ініціативами, з мирними нібито ініціативами. І він вбиває не одного, чотирьох зайців. Якщо проаналізувати, у мене тут є. Якщо проаналізувати ось ті 12 пунктів мирного плану Китаю, то сьогодні Китай виступає за мир, за припинення бойових дій. І це мало б сенс, якби він казав, продовжував, шляхом відведення військ на позиції до 24 лютого 2022 року. А він так не каже. Хоча б. Сьогодні Московщина зацікавлена припинити бойові дії, бо вона видихається. Їй треба перепочинок і їй треба продемонструвати для свого суспільства хоч якусь перемогу. От принаймні, окуповані території залишити за собою. От на сьогоднішніх позиціях війська повинні зупинитися, припинити бойові дії. Це на користь Московщині. І тоді вона отримує передишку, відновить сили і знову піде в атаку. І неодноразово було видно, як Московщина намагається через різних своїх агентів впливу в Європі просувати питання, що пора вже приступати до переговорів. І сьогодні включається Китай. Тобто фактично він грає на сторону Московщини. В той же час він вбиває другого зайця. От, Китай закидає Америці агресивність. От, зокрема, таким пунктом. Пора припинити риторику холодної війни. Цим самим натякаючи, що зовсім недавно Сполучені Штати Америки з Совєтським Союзом проводили протистояння шляхом ведення холодної війни. Тобто це захід Америці і звинувачення Америки в агресії.
Третій заяць, який вбиває Китай, звинувачує Америку в агресивності, він показує себе голубом миру. Типа, от Америка, вона агресивна, але ми хочемо миру, ми пропонуємо мир. І четвертий заяць, от, Китай насправді не хоче напруження відносин із Заходом через свої економічні інтереси. Тому що якщо ж сьогодні Сполучені Штати Америки з іншими країнами Заходу виступають на боці України, а Китай не виступає на їхньому боці, у нього погіршуються економічні відносини. І це б'є по китайській економіці. А Китай хоче відновити ці відносини. Китай хоче відновити, зокрема, і запозичення високих технологічних процесів і технологій від країн Західного світу. Тому одночасно, не засуджуючи агресію в Україні, Китай виступає за переговори з тим, щоб зафіксувати існуючий статус-кво. Тобто, насправді, він завуальовано, але виступає на боці Росії.